Палата громад британського парламенту остаточно схвалила план виходу країни із Європейського Союзу. За проголосували 494 депутати проти лише 122. Тепер своє слово має ще сказати Палата лордів, але і там очікують на підтримку урядового проекту. Тож прем'єр Тереза Мей сподівається розпочати процедуру виходу із ЄС до кінця березня. Нагадаю, за те, щоб Британія припинила членство у Європейському Союзі, проголосувала більшість виборців, які прийшли на референдум із цього питання. Члени Шотландської національної партії, які виступають за те, аби лишитися в Європейському Союзі, почали насвистувати гімн ЄС, і віце-спікеру довелось закликати до порядку, аби почати голосування. Спокійно.